Німеччина оновила пакет військової допомоги Україні. И тем не менее, сейчас, когда она принята, учитывая немецкую такую обстоятельность, основательность, то мы видим, что этот пакет 400 миллионов долларов составляет. Тепер уряд країни також передасть системи супутникового зв'язку. Сейчас необходимо просто диверсифицировать и обеспечить хотя бы некоторую степень автономности. Що ще Німеччина у новому пакеті передасть Україні? І як нам допоможуть їхні системи супутникового зв'язку? Сьогодні розповімо. Німецький уряд оновив список пакету військової допомоги Україні. До нього також увійдуть термінали супутникового зв'язку SETCOM. Я бы обратил внимание и в числе приоритетов отнес системы спутниковой связи. Они в этом месяце стали актуальны, особенно после того, как стало известно, что Илон Маск, который предоставил систему Starlink в первые же дни российского вторжения, которые сыграли очень большую роль, потом использовал по своему усмотрению, подключая или не подключая во время некоторых операций сил обороны наших. Через витівки Ілона Маска вже не вперше було зірвано операції українських спецслужб. Наприклад, коли була атака на Крим, на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, то своїм рішенням Ілон Маск не включив там систему спутникової зв'язки, і тому кораблі били з курсу і були вибрані на білий. А німецькі системи супутникового зв'язку допоможуть Україні не залежати лише від одного постачальника, а мати інші системи у своєму арсеналі. І зараз спеціалісти говорять, що є і інші системи спутникової зв'язки, але вони достатньо складні і дорогі. І тим не менше, от зараз, як ми бачимо, питання диверсифікації, він і раніше вирішався, а зараз, завдяки допомозі німецької сторони, которая передает, если я не ошибаюсь, 18 систем спутниковой связи, то еще больше будет диверсификация, ну и, собственно говоря, независимость Украины от одного поставщика. Усього в оновлений пакет увійшли 17 терміналів супутникового зв'язку SETCOM, 4 тягачі та 4 напівпричепи, 12 вантажівок, запасні частини до броньованих ремонтно-евакуаційних машин. Німеччина передасть Україні в новому пакеті військової допомоги на 400 мільйонів євро артилерійські та мінометні боєприпаси, протитанкові міни, бронемашини та морські дрони. Немцы, они, в общем, конечно, в какой-то мере есть такая пословица, что русские долго запрягают, а то быстро едут. Не знаю, как это к россиянам относится, но то, что касается немцев, то, видимо, да. Они достаточно долго меняли свой такой мейнстримовский подход, что отношения с Россией были главными, а Украина там была как бы в подчиненном положении. И очень долго переходили к необходимости поставлять именно оружие, в тому числі літальне Україні. Хоч і Німеччина довго налаштовувалась на допомогу Україні, але зараз її дії показують повну підтримку. І тим не менше, зараз, коли вона прийнята, учитывая німецьку таку обстоятельність, основательність, то ми бачимо, що цей пакет 400 мільйонів доларів составляє, він сопоставим, наприклад, з тим пакетом, який був оголошений во время прибування президента Зеленського в США, там 325 мільйонів. То есть и сумма, и ассортимент поставляемых нам вооружений и технических средств, он очень действительно актуален. У серпні Німеччина вперше передала Україні ракети до системи протиповітряної оборони «Петріот». А у вересні ще дві броньовані машини для розмінування та нову партію бойових машин піхоти.